У ніч на 30 серпня росіяни здійснили масовану атаку із використанням ракет та ударних безпілотників із різних напрямків. Подібної атаки не було від весни 2023 року, кажуть у Київській міській військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів зафіксовано падіння уламків збитих ворожих цілей у Шевченківському та Дарницькому районах столиці України. Отже, у Шевченківському районі через падіння уламків загинули двоє охоронців підприємства 26 та 36 років. Троє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, двох із них госпіталізували. У 24-річної дівчини різані рани уламками скла. У Дарницькому районі на вулиці Здолбунівській уламки зруйнували дах гіпермаркету «Ашан». Рештки ракети впали у внутрішньому приміщенні, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. Також в результаті масованої атаки Росії виникли загоряння у Фастівському та Бучинському районі Київської області, повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Через падіння уламків знищені два автомобілі, пошкоджені більше 6 приватних будинків, уточнюють в Національній поліції. Опіки дістала 69-річна жінка, порізи мають 43-річний та 49-річний чоловіки. Крім того, уламки збитих російських цілей впали і на кладовище, займання там ліквідували.